to work with him. No, probably for the future, because you know, the young можливо, people на майбутнє. Changing, the danger is 13-14 years old. Якщо в мене буде час, changing, you know, bambino, adulto, але діти дуже міняються, в них міняється голос, коли вони if they don't work, коли вони досягають 15-16-річного віку, якщо вони не працюють, в них починає мінятися голос, мутувати голос. І це дуже важко після перехідного періоду продовжити співати на тому ж рівні. Тобто тут не можна спішити і форсувати події. Тобто потрібно. У мене була така ж проблема, коли я був у віці Олександра. Тому тут потрібно, знову ж таки, if you want to sing more for the future, you must take care now in your age. Якщо ти хочеш співати більше в майбутньому, ти маєш зараз думати про це. In the right way. Ти маєш знову ж таки вчитися правильним шляхом, тобто навчатися правильним шляхом для того, щоб продовжити кар'єру в майбутньому. I know it's not easy to understand, but це нелегко зрозуміти, але пізніше я дам тобі знати.